Ти довіряй. Ти довіряй мені, коли болить. Пади, схились, поплач. Він поряд. Він промовляє там до тебе в тишині. Він бачить серце у порізах, болях. Він поряд, чуєш? У цю мить, коли, здається, зовсім сил немає, він бачить те, що так тобі болить. Він бачить, як твоя душа страждає. А знаєш, він так хоче обійняти і пригорнути ніжно, як дитину. Тобі достатньо тільки довіряти. Так хоче він пройти з тобою цю долину у цей час. Страшний і важкий ворог зламати може вмить, в секунду. Але ти стій, мій друже, чуєш? Стій. Бог каже, я з тобою завжди поряд буду. Ти переможеш лише із Христом. Немає щастя на землі більше, ніж знати, що ти є обраним. Ти вибраний тяжким трудом, бо Бог дав право тобі це щастя мати. Цінуй життям, не наче вже кінець, і завтра, друже, може не настати. А чи отримаєш ти в небесах вінець, нам залишається лише чекати. Довіра Богу – це найголовне. Мене усе, теперішнє, майбутнє, та ти старайся пам'ятати одне. Коли в твоїй боротьбі є Бог присутній, то вся печаль і горе все мене. Амінь.